Ужгородці долучилися до всеукраїнської акції «Керуй». Через те, що у 2017 році на дорогах України сталася рекордна кількість смертельних ДТП, Національна поліція разом із членами консультативної місії Європейського Союзу вирішили привернути увагу наших співвітчизників до проблеми безпеки руху та закликали водіїв і пішоходів бути відповідальними й обережними. Цю ми будемо проводити щотижня. Плануємо її проводити не тільки в Ужгороді, а й в Мукачеві, і в Чопі, і не тільки в форматі таких вилазок, оскільки планували вже провести її спільно з шкільним патрулем. В Ужгороді патрульні вже втретє вручають на вулицях тематичні наліпки із написом «Класний, надійний, крутий водій» і «Я офлайн за кермом». Однак лише за умови, що кермувальник впродовж року безухильно дотримувався правил дорожнього руху. Правоохоронці розповідають, більшість водіїв охоче підтримують компанію «Керуй», усвідомлюючи, що відтепер вони взірець для оточуючих. Деякі навіть просять наліпки, аби вручити їх родичам. Я долучилась до акції «Керуй», тепер я класний водій. Отримати тематичні позначки можна в управлінні патрульної поліції Ужгорода на вулиці Кошового або написавши на офіційну сторінку патрульних у Фейсбуці. Сьогодні телеканал «Сіріус» теж долучився до акції «Керуй», а наш водій буде показувати приклад іншим. Ірина Балух, Андрій Ніколаєв, «Сіріус Ньюз».